Еквілібрує на котушках Микита Третьяков з циркової студії міста Бахмут. Категорія до 9 років. Серед таких юних артистів вже є зірки. Вони знаються на мистецтві і працюють на глядача по-справжньому. Оцінюють виступи журі легенд, тобто всесвітньо відомих циркових артистів, і журі директорів, очільників циркових закладів різних міст і країн. Тобто рівень фестивалю дуже високий. Дуже багато є і перешкод для того, щоб приїхало стільки учасників, і можливість їх всіх передивитися. Це вперше така от родзинка фестивалю, два склади журі. Ну, ще з наших новинок це те, що дуже розширилась географія учасників. Приїхала в нас дуже багато закордонних делегацій: Німеччина, Литва, Латвія, Білорусь, вся Україна. Учасники репетирують конкурсні виступи на малій арені. Місця вистачає всім. Тут маленька арена, но ми тут розмінаємося, робимо всякі розтяжки, перевороти, рандати, фляки, сальто. Я хотіла б стати воздушною гімнасткою на полотнах. Или на кольцах, или на стропах. Мені нравится виступати, получать всякі там призи. Жонглювання, антипод, еквілібр, групова акробатика, повітряна та партерна гімнастики – усе це у програмі фестивалю. Клоунаду та ілюзіон сюди поки не включили, але те, що демонструють, і є школа цирку. Соло жонглера, якщо є талант, треба мінімум 6 років готувати. Мінімум. Дуже хорошого жонглера – 10-12 років. У нас жонглери хороші, а от еквілібристи. То по тих жанрах ми вважаємося, ну так, одні з кращих. Микола Добровольський привіз на фестиваль двох учнів. Михайло вражатиме журі та глядачів складним еквілібром, а Маркіян – віртуозним жонглюванням. Почав з трьох м'ячів, потім почав з чотирьох м'ячів, потім трюки пішли, булави, кольці, пішло, поїхало. Зараз воно мені дуже подобається. Я велике задоволення отримую. У мене ще є, я наслідую свого кумира Ентоні Гатто, якщо знаєте такого. Навіть наймолодші артисти підтримують традиції демократичного мистецтва. Цирк, вважає данець Расмус Айцуганов, кордонів немає. Це завжди важливо їхати і дивитися інші культури, інші країни. І цирк – це міжнародна робота. Є різні історії, є різні, різні школи. Це завжди цікаво побачити, як інші люди працюють. На фестивалі виступатимуть дві учениці Расмуса Альцюганова – Люці і Монік. Вони не просто гімнастки, каже викладач. Кожен номер – обов'язково невеличка вистава. Я не знаю. Ну, це іскусство. Люди, які хочуть сказати, зрічили щось. Фестиваль «Яскрава арена Дніпра» триває 3 дні. У суботу конкурсні виступи протягом дня зможе побачити кожен охочий. Вхід вільний. А у неділю відбудуться 2 гала-концерти найкращих молодих артистів цирку. Ірина Каблоцька, Андрій Чебаненко. Новини 11-го каналу.